Показники газових лічильників варто подавати з 1 по 5 число наступного місяця за розрахунковим, нагадують у Тернопільміськгазі. Зробити це, серед іншого, можна не виходячи з дому за допомогою сервісу «Особистий кабінет» на сайті дочірнього підприємства «Газпостач». Це зроблено для того, щоб споживач, не виходячи з дому, міг подивитися, який в нього стан розрахунків за використаний спожитий газ. Також він може відразу подати показник в особистому кабінеті, а також можна заплатити чи окремо за газ, чи за всі комунальні послуги. Детальніше, як користуватися особистим кабінетом, нам демонструє інженер-програміст Олександр Калита. Перш за все, каже, треба зареєструватися. Процедура нескладна, потрібно ввести логін, емейл, пароль та номер особового рахунку. На вашу електронну пошту прийде лист підтвердження з посиланням для активації профілю. Коли ми заходимо в особистий кабінет, ми бачимо наш особовий рахунок, тобто наше прізвище, ім'я, по батькові, вулиця, площадь квартири, скільки приписаних людей, які в нас є пільги. Також в особистому кабінеті відображаються наші комунпослуги за газ, тепло, вода, електроенергія. В особистому кабінеті ми можемо подати показник за газ, за тепло, за воду, за електроенергію. Тут же за послуги можна розрахуватися та переглянути історію оплати. Є такий пункт, як історія оплати. Звідти ми вводимо дати, з якого по яке наше число цікавить. Нажимаємо «Отримати інформацію» і ми будемо бачити ту інформацію, коли ми останній раз оплачували. Нагадаємо, окрім інтернету, подати показники газового лічильника можна, прийшовши особисто, скориставшись банківським терміналом чи спеціальною скринькою, або зателефонувавши за номером 51 95 95.